Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки суботи, 17 вересня. Ми продовжуємо відновлювальні роботи на гідротехнічних спорудах міста та ліквідацію наслідків терористичних ракетних ударів орків. Підтоплення житлових будинків ліквідоване. Відкачано понад 2000 кубічних метрів води. За офіційною інформацією Міндовкілля, якість води у річці Інгулець повертається до нормального стану. Ситуація контрольована. Держекоінспекція повідомила, що, як я вчора і казав, червоний колір води викликаний попаданням в воду залізної руди гематиту. Наразі цей червоний пігмент вже осідає і вимивається. Стан води в Карачуновському водосховищі в нормі, згідно з проведеними лабораторними дослідженнями. Результати відібраних 16 вересня проб води у річці Інгулець в межах Кривого Рогу за 13 показниками свідчить, що якість води перебуває в межах нормативних значень для питних потреб. Держекоінспекція та Держводагентство будуть проводити постійне спостереження за якісним станом води в Інгульці. Щодо ліквідації наслідків терористичних актів на гідротехнічних спорудах, багато говорити не буду. Зазначу, що триває героїчна робота багатьох сотень криворіжців. І результат є, позитивний результат. Але, на жаль, сьогодні на ліквідації аварії загинув працівник комунального підприємства «Сансервіс», 38-річний хлопець, виконуючи важливе завдання. У нього, як зараз у багатьох цивільних, був свій фронт. І він відстоював його до кінця. Вічна слава герою! Щодо військових питань. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту стабільно напружена, але повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, у зв'язку з успішними діями сил оборони щодо виведення з ладу всіх переправ через Дніпро на Херсонському напрямку, окупанти готують собі шляхи виступу. Так у районі Каховська і ГЕС для побудови в подальшому переправи вони затопили 9 вагонів. Окупаційна влада також продовжує змушувати місцевих підприємців вести розрахунки в російських рублях, проводить щотижневі перевірки та погрожує націоналізувати в лапках, тобто відібрати бізнес у разі відмови від співпраці з окупантами. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по районах зосередження живої сили і техніки противника та зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Русня продовжує історично обстрілювати мирні громади вздовж лінії зіткнення. У Нікопольському районі вночі окупанти обстріляли з РСЗВ «Град» та ствольної артилерії місто Нікополь, зі ствольної артилерії селище Іллінка та селище Добра Надія Марганецької громади, зі ствольної артилерії та РСЗВ «Град» селище Вище Тарасівка Мирівської громади, з РСЗВ «Град» Марганецьку громаду. Пошкоджено будинки, ліцей, цех промислового підприємства, газопроводи та лінії електропередач, автомобілі. Без втрат. У Криворізькому районі ствольною артилерією була обстріляна Зеленодольська громада. Теж без втрат, слава Богу. Зазначу, що якби не війна, сьогодні в Херсоні святкували б День міста. Проте десятки тисяч людей через звірства орків вимушені були евакуюватися з Херсонщини саме в Кривий Ріг. Тому разом з керівництвом Херсонської області та Херсону люди святкували в нашому місті. Ми зробили виставку художніх робіт херсонських митців, міні-концерт, а головне – подарунок був від наших захисників. Підтверджено знищення понад 180 окупантів в Херсоні. Удар було завдано по будівлі компанії з символічною назвою «Алко-Ресурс», де розміщувався особовий склад та військова техніка противника. Я бажаю всім херсонцям сил. Ще раз підкреслюю, в нашому місті ми завжди будемо вам раді. І ви завжди отримаєте всю необхідну підтримку. І бажаю, щоб в 23-му році ваше наступне свято, 245 років з дня заснування міста, ми святкували в звільненому Херсоні. Я з радістю приїду. Сьогодні ще одне свято – День рятівника. Ліквідація теракту орків, які хотіли затопити 3 райони міста, ще раз продемонструвала високий рівень професіоналізму, сміливості та відповідальності працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Воєнний час додав нових викликів їх роботі. Вони допомагають розмінувати території, рятують мирних жителів з палаючих обстріляних будинків, подвійно ризикують своїм власним життям. Ми не просто пишаємось нашими рятівниками, а надаємо їм необхідну допомогу технікою та обладнанням. З початку війни передали вже 17 спецавтомобілів, скоро передамо ще 4, з допомогою яких рятувальники виконують оперативні завдання, надали бронежилети, комплекти бойового пожежного одягу, паливо, обмундирування для піротехніків та багато іншого. Усі разом ми працюємо на перемогу. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!